Подіява картина понеділка на цю годину вже за мить в інформаційній програмі «Вчасно». В студії для вас працюють Мар'яна Лошак, Наталія Болеця. Доброго дня. Поневіряння щодо підземних бункерів лінії Арпада на Закарпатті завершилися. Їх збудували угорські військові ще перед Другою світовою війною. Більша частина цих споруджень залишилася цілою і донині. В наш час було вже кілька спроб оновити та використати підземні бункери. Проте всі намагання спіткала невдача. Нещодавно активісти з метою облаштувати тут туристичну атракцію почали повну реконструкцію. Роботи ще тривають, але бункери вже приймають відвідувачів. Оборонну лінію Арпада збудували угорські військові під час Другої світової війни. У Карпатах вздовж річок та в ущелинах гір звели залізобетонні стрілецькі позиції. Цю захисну лінію не могла здолати радянська армія. Найміцніша частина оборонної лінії на Закарпатті знаходиться біля села Верхня Грабівниця. Тут зовнішні стрілецькі позиції з'єднували підземні ходи. До розпаду Радянського Союзу об'єкт охороняли військові, затим просто кинули на призволяще. Була спроба передати його в оренду приватному підприємцю для вирощування шампіньйонів, але ця спроба чомусь не вдалася, бізнес не пішов приватному підприємцю. Ну, потім він був повністю відкритий і був об'єктом вандалізму до січня 2012 року. Тобто сюди заганяли газові горілки вандали, все різали, кришили і здавали на металобрухт. З 2012 року, січня місяця, Підполозянська сільська рада здала даний об'єкт в оренду приватному підприємцю. Екскурсовод Іван розповідає про перше приміщення під землею. Тут розташовані електрогенератори, звідси ж регулювалася вентиляційна система. З цього приміщення керували роботою 1,5-кілометрового підземного тунелю. Екскурсовод розказує про конструкцію стін метрової товщини. Їх покривали залізними решітками, згори накладали 10-сантиметровий шар штукатурки. Проте залишили щілину для відводу води. Бункер слугував базою для тих військ, які знаходилися на бойових позиціях в окопах, дотах і так далі. Тому тут розміщалися склади, казарма і військовий шпиталь. Бункер взагалі-то має два рівні під землею. Ми зараз на верхньому рівні, і в нас до гори, до поверхні землі 35 метрів по прямій. Ви можете собі уявити, що тут не могла взяти ніяка бомба, ніякий артснаряд і так далі. Другий поверх знаходиться нижче на 20 метрів. Тут коридори розширюються. Їх функції були дещо інші. На цьому нижньому рівні знаходився військовий шпиталь, склади і казарма. От ми зараз в цьому приміщенні, де знаходилася казарма, 65 метрів довжини це приміщення, яке звукоізолювалося від інших приміщень, тому що, щоб виспатися солдати, повинні після команди відбій закривалися звукоізоляційні двері, і тоді можна було поспати, тому що акустика дуже, дуже сильна. Значить, дренаж, каналізація по правій стороні, а по лівій стороні під стінкою стояли трьох'ярусні ліжка. За бажанням, відвідувачі можуть залишити підземні коридори через одну зі стрілецьких позицій. На виході стає повністю зрозуміла функція цієї оборонної системи. Бункер знаходиться в горі, яка займала панівне становище над цією долиною, звідки міг з'явитися ворог. Він міг з'явитися тільки з півночі або з північного сходу. Тому система окопів, дотів і так далі була такою великою вигнутою підковою від урочища Косяк до урочища до гори Рожок, аж туди. На тій стороні знаходилися артилерійські позиції, а тут доти і стрілецькі окопи. Тому з будь-якої точки вогневої, яка знаходилася на цій горі, противника можна було вбити на відстані майже 3 кілометри. Система підземних бункерів та зовнішніх окопів ще повністю не відкрита. Коли завершать і ці роботи, частина лінії Арпада біля села Верхня Грабівниця буде популярною серед туристів, переконують спеціалісти. 16 тисяч громадян з 6 країн подали заяви на вступ до Ужгородського національного університету. Для університету, власне, це рекордна кількість заяв в аналогічний період роботи приймальної комісії, зазначають на сайті вишу. Бажання вчитися в головному вузі Закарпаття, окрім закарпатців та мешканців інших областей України, виявили громадяни 5 іноземних країн. Так, вступити в Ужгородський національний мають намір абітурієнти з Угорщини, Словаччини, Чехії, Росії, Білорусі. Напрями і спеціальності, які вони найчастіше
найчастіше обирають стоматологія, лікувальна справа, біологія та міське будівництво. До того ж, іноземці вступають як на перший курс, так і для здобуття другої вищої освіти. Дітям-сиротам та дітям, позбавлених батьківського піклування, повноцінну родину, подолання раннього сирітства – один з пріоритетних напрямів роботи соціальних служб краю. На Закарпатті діють 36 дитячих будинків сімейного типу. На сьогодні там проживає 246 дітей-вихованців. В місті Мукачево та на Виноградівщині бажаючих взяти дитину на виховання найбільше. На третьому місці – Ужгородський район. Тут функціонують 7 таких закладів. Про один із них розкаже Мирослава Куруц. Кожна дитина повинна мати повноцінну родину, вважає пані Сільвія. У 2007 році у селі Ратівці Ужгородського району троє дітей з Чинодіївського інтернату знайшли сімейний затишок. Саме тоді сім'я Югас, маючи двох власних дітей, зважилася створити дитячий будинок сімейного типу. Милосердя та бажання допомогти перемогли всі сумніви та вагання, а підтримка рідних дітей додала впевненості. Наш син тоді, як можна казати, так він вже був дорослим. Він мав 17 років і він нам казав, коли ми ще це вже на кінець вирішили, він казав, що мама, я в чому можу, я в цьому буду вам допомагати. А моя маленька, вона ще 7 років, мала вона дуже чекала, вона хотіла, щоб менші дітки були. Вона лише то дуже хотіла вже мати братів і сестер. Першими створили дитячий заклад у селі Ратівці сім'я Лиликачів. Вчинок молодого подружжя спонукав родину Югас створити власний. Зараз сім'ї живуть по сусідству, діляться спільними проблемами та обмінюються досвідом у вихованні. У нас однакові проблеми. Ми можемо кожен день це розказати другим, порадитися чимось. Чи легше стає, якщо я їм вискажуся, вони мені. Адаптувати дітей у родину було складно, зізнаються батьки. Однак зараз, завдяки зусиллям та наполегливій праці, цю проблему вони подолали. Їх тяжче виховати, воспитувати на щось, тому що вони 7-10 років навіть не відкриються перед тобою. Це не я кажу, це кажуть тренери наші, котрі роблять нам такі тренінги, спеціалісти кажуть то все. І ну, тепер уже ми доходимо до тих 7 років, помаленькі. І тоді увидимо, може тоді вже легше буде. Дитячий будинок сімейного типу Югасів – це велика родина, у якій зараз проживає 10 дітей. Успіхам тут радіють разом, увагою наділені всі. Мирослава вже 6 років виховується в родині. Запорука щасливої сім'ї – це насамперед підтримка один одного, каже дівчина. У нас сім'я велика, 13 чоловік у нас. Є прийомні брат і сестра, ми їх дуже любимо. Є ще прийомні 5, яких ми дуже любимо. Вони такі маленькі ще були, коли їх привезли, ми їх так полюбили. Якщо їм треба допомога, зразу до нас, і жуть, допоможи, ну дай гратися. І ми так у місті дружимо, любимо їх, хоч важко чуть-чуть інколи, але допомагаємо друг другу. Своїх дітей подружжя Юга спривчає до самостійності. Старші вже налаштовані здобувати освіту та прагнуть влаштувати своє вже доросле життя. У вівторок, 23 липня, «Закарпатгаз» розпочне планове технічне обслуговування двох сіл Ужгородщини – у Холмоку та Концові. До кінця тижня від газопостачання від'єднають 660 абонентів. Як повідомили у відомстві, спеціалісти перевірять щільність газопроводів середнього тиску та ліквідують виявлені витоки. Особливу увагу приділять газовим лічильникам абонентів. «Закарпатгаз» просить мешканців Холмока та Концова при можливості бути вдома у момент увімкнення газу, точний час якого повідомлять додатково. В Ужгороді дедалі більше людей пересідають на велосипеди, а відтак продовжують лунати нарікання на відсутність усіх необхідних для катання умов. Велоінфраструктура в обласному центрі справді вимагає покращення. Основна проблема – відсутність доріжок. Що ж до паркувальних місць, таких в обласному центрі організовано близько 100. Разом з тим, зручності, за які донедавна так уболівали ужгородці, нині чомусь виглядають як незатребувані. Площа театральна. Вулиця Волошина, супермаркет неподалік від центру міста, Ужгородська міськрада. Скаржитись на відсутність велопарковок в обласному центрі, певно, більше не доводиться. Чому ж вони пустують? А ось парковка біля будівлі Закарпатської обласної державної телерадіокомпанії. До місця роботи саме під'їжджає Діна Михалик.
Для неї літо – єдина нагода проїхатися зранку з вітерцем. Зовсім недавно почала їздити, тому що коли людина зранку ходить в школу з дітьми, то не може собі дозволити таку розкіш, що на роботу їздить окремо від своїх дітей. Тому, коли вже випала нагода на початку липня чи навіть в кінці червня їздити самостійно, от я одразу і сіла на свій байк. Від останніх до перших снігів на велосипеді Марічка Черничко зі своїм білорожевим ровером не розлучається, адже так пересуватись швидше, дешевше, корисніше та цікавіше. Втім, як і будь-який транспорт, велосипед вимагає від свого водія пильності й обізнаності в правилах дорожнього руху. Надто тоді, коли велосипедист змушений їхати біля автівок. Водії останніх часто розділяти дорогу з райдерами не бажають і поводяться неетично. Але інколи і самі велосипедисти порушують правила дорожнього руху, дуже причому грубо це роблять. І навіть я буваю, що говорю по телефону, поки їду, особливо коли десь треба терміново подзвонити і добиратися. Це дійсно неправильно і це загрожує в першу чергу мені. Ну і взагалі я тепер почала ходити на водіння машини. І зрозуміла, чому водії так ставляться до велосипедистів, отак скажу. Та незважаючи на засилля автомобілів, саме велосипед, на думку Тудора Кілару, ідеальний транспорт для погожого Ужгорода. Єдине, що немає у нас відповідних доріжок, жодної. На набережні теж це не доріжка, це курам насміх, а приходиться і доводиться їздити якраз автомобільними дорогами. Тим не менше, це зручно, екологічно, чистий транспорт, я думаю, треба перейняти досвід скандинавських країн, де ви в Амстердамі, в Швеції ніде не побачите людей на автомобілях в центрі міста, лише на ось велосипедах. Ну, я думаю, в Ужгороді досить потужний велорух. І собі залюбки пересів би на двоколісного генеральний директор обласної телерадіокомпанії. Однак, якщо на заході байком доїжджають на роботу навіть міністри, в Україні все ще існує стереотип, буцімто велосипед – не представницький транспорт. Окрім того, часто доводиться їздити на великі відстані. Та все ж популярністю студійної парковки дуже задоволений. У нас є велопарковка, це ознака того, що ми живемо в європейському місті. Тобто це ознака того, що люди у нас користуються екологічно чистим видом транспорту. Ну і фактично отримують той комфорт, навіть в тій невеличкій, здається, здавалось би, парковці, да, що є біля обласної телекомпанії, той комфорт, який необхідний для того, щоб пересуватися цим двоколісним транспортним засобом. Торік велопарковку біля Тиси збільшили вдвічі, та цього виявилось замало. Тому незабаром стоянку знову розширять. Наразі це все. Я ж бажаю вам гарного дня і приємного початку робочого тижня. Побачимося о 19:00. Хай щастить!